Для того, щоб вибороти незалежність, іншого шляху, ніж той, який ми сьогодні проходимо, нема. Треба йти і воювати, що треба боротися. Ця незалежність зараз добувається найвищою ціною. Це ціною людського життя. Але Україна платить цю ціну за майбутнє мільйонів. І Україна платить зараз цю ціну за ще одну тисячу років, дай Бог, не тисячу років, існування України як держави, а українців як нації. Я би цю війну асоціював не з газом, не з енергетикою, навіть не з танками. В першу чергу, це війна інформації. Інформація, яка дуже вміло грає на почуттях і на відчуттях людей. Яка викривлює реальність. Це криве і ще й повністю чорне дзеркало. От ми покажемо в Україні, що ми успішні. Що у нас просто краще, ніж в Росії. І це зразу змінить суспільні настрої, в тому числі і в Криму. В цьому і зараз полягає наша сама основна місія всіх – створити український успіх. Тому я дуже оптимістичний в майбутньому. Що би хто не робив проти нас, якщо ми всі робимо разом одну єдину спільну справу, якщо ми маємо ті цілі і цінності, які формують незалежну державу і українську націю, ми не переборемо.